не заслуговуються тому Миколаю. Святий Миколай прийде, я йому, звісно, все розповім. Ви що, розгубилися? Перелякалися? Та не бійтесь ви, Святий Миколай дуже любить дітей. Він завжди шукає у дитині щось добре, хороше. Знаю усіх вас, добрі діти, щоб стрітись із вами, проїхав півсвіту. Лише радість та мир несу я у селі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди, багато дарунків приніс я сюди. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Ці дітки хороші. Напевне, це знаємо. Вибачайте за втручання, вже стомився від чекання. Розповім вам, Миколаю, що про кожну не знаю. Фактами. Хто така? Не розумію. Фактами тут володію. Вчених тут нема. Біда. Тільки я, ось я біда. Та ж назвав тебе так. Діти! Правди, друже, ні, де діти? Бути ягодою – гріх. Де за це дарунки? Сміх! Що ж тепер мені робити? Як дарунок заробити? Я дарунки без діла не роздаю. За добрі вчинки, за хорошу поведінку. Тільки тим діточкам, що вчені, слухняні, добрі, радісні. Якщо хочеш дарунок, просто вибачення Бога та діточок. Будь веселий, небайдужий, бери участь у нашому святі. Господи, ім'я Ісуса, пробач мені, що я ябедничав. Тепер я буду чемний, добрий, слухняний. Амінь. І ви, малята, пробачте мені. Дивись, діти попросили пробачення, і їхні негарні вчинки позникали. Бог пробачив. Святий Миколаю, вони всі заслуговують на подарунки. Діти, а чи вмієте ви відгадувати загадки? Ні. Важко, слухайте і відгадуйте. Впаде з неба, не розіб'ється, впаде в воду, розпливеться. Що це тобі? Сірка. Живе летить, помре побіжить. Сніг. Що це за птиця? Що сонця боїться? Сніжинка. Летить коник басує, полим долом пустує. Ніхто його не впіймає, ніхто його не загнуздає. Кінь. Дорог, дорог, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Голуба хустина, жовтий клубок, по хустині качається, людям усміхається. Чи знаєте ви віршики? Святий щедрий Миколай, де щороку видний край, в кожну хату, в кожен дім, і несе дарунки всім. Добрий він несе людей, для усіх, усіх дітей, а його щедроти ласки для нас є як справжня казка. Бо приходить він тоді, коли темно на землі. Тихо, тихо, дім прийде, подарунки покладе, навіть сліду не лишає, ходить Божий і з нас знає, що відвідує все раз Миколайко усіх нас. Тож усі його славімо, в добрі і мирі всі живімо. О, все щедрий Миколай, нам всьому помагай. Миколай прийшов до нас, в кожну школу, в кожен клас, був веселий. Дитсадок, він вітає всіх діток, до дорослих і малих, зовсім юних і старих. Ходи
спати лягають, а зранесенька встають, під подушки дістають подарунки від святого Миколаїчка Благого. Звеселяють їх завжди його щедрі дари. Друзі, дуже раді, що стійшли з такими чудовими, добрими, радісними дітьми. От скільки ви знаєте віршиків. Молодці, непомітно промайнув час, і вже пора прощатись. Піду нині до тих дітей, хто тяжко хворий, і не зміг прийти на наше свято. Понесу їм подарунки. Спасибо.